Ще роби. Оператор, ти вже готовий? Готовий. Чудово. Привіт, друзі. Нещодавно мені попалася отака чудова пляшечка. Це концентрат амаретто. Тут аж 70% спирту. Дуже потужна річ, але з тим і зовсім недорога. Я шукав в інтернеті, як смачно її розвести, тому що ті пропорції, які я сам пробував розводити по цю жижу водичкою, вони привели до чорті чого. Було не смачно, гірко і амаретто зовсім не схоже. В інтернеті також я нічого не знайшов, але я взяв і зробив декілька експериментів. І тепер у мене є золота формула, як розвести оцей чудовий концентрат до того, щоб у нас вийшов гарний амаретто. Для цього мені потрібна звичайна горілка, порожня тара і смачна фільтрована водичка. Всі пропорції, як завжди, ви почитаєте в описі під відео. А самі нетерплячі можуть подивитися, як я це буду робити. На 100 грамів смачної горілочки. Якщо у вас є контрафактний віскарик, можна взяти і його. Ми додаємо, що ми додаємо? Правильно, водичку, чуть не забув. Водичку. Водички треба 42 грама. Потриманий розчин має 28% спирту. Тобто це максимальний показник для амаретто, яке продається у звичайних магазинах, але то дорогі і смачні амаретто. Тепер стільки ж треба додати сюди люксарвіка концентрата. А його треба додати всього 10 грам на оцей пропорцію. Та що ти так немокастий, Леся? Оп, це вже трошки багато, але нічого. Трошки лікувати буде. І також я додаю сюди мій смачний інвертний сироп. Як його робити, я думаю, ви вже всі в курсі. Хто не в курсі, можете подивитися на моєму каналі. У мене є декілька рецептів, як робити правильно інвертний сироп. Закручуємо. Розкручуємо. Ті люди, які займаються домашніми міцними напоями, знають, що після розводення горілки або спирту водичкою, напій повинен відпочити ще у склянці десь днів 10. Тоді всі реакції пройдуть, він буде більш м'який і ароматний. Поки що у нього смак пластмасовий. А отут у кастрюльки у мене вже вариться нова порція інвертного сиропчику. Ось так він виглядає. Але нічого не завадить мені спробувати цю пропорцію зараз. Наливаємо чуть-чуть. Пузирки ще йдуть. Це погано, ну нічого. Пульпишки. Аромат. Аромат гарний, тонкий, витончений аромат амаретіка. Приємний, міцний смак. Не те шмурдячок, який продається у звичайних магазинчиках, де багато цукру, мало спирту і ніякого приємного смаку не відчуваєте. А такий гарний, міцний смак, солодості в міру і дуже приємно. Ви з цими пропорціями можете під свій смак трошки погратися. Якщо вам це дуже міцне, чуть-чуть там на чайну ложечку водички більше додали. Якщо мало цукру, і ще на 2 грама додали інвертного сиропчику. Хто там микає? Смачно і приємно, що зразу на душі тепло стає в гарну зимову погоду. Друзі, я показав, як швидко розвести оцей концентрат амаретто. Правильно, щоб вам сподобалося. Якщо вам це відео знайшло, ставте такі величезні вподобайки, підписуйтесь на мій канал і пам'ятайте, кухня – це найсмачніше місце і найспокійніше.